я дав доручення, щоб такі от навчання провести на великих підприємствах, які сьогодні у нас є в Чорноградському районі. Це будемо говорити Даски текстиль, Дюна Веста і ДП Львіввугілля, тобто великі підприємства, де знаходиться велика кількість людей, для того, щоб люди могли надати допомогу. І ще раз повторюся, все-таки вони мають розуміти, що вони в будь-який час, в будь-якій миті можуть надати і необхідно надати допомогу, яка потребує. Які ще дії найближчим часом плануєте в цьому напрямку робити? Ну, ми хочемо скомунікувати сьогодні з будинком воїна для того, щоб можливо провести навчання з, будемо говорити, поводження зі зброєю, як себе вести в екстремальних ситуаціях, тобто використовувати засоби укриття, приміщення. Взагалі, як людина має поводитися в екстрених ситуаціях? Ми маємо розуміти, що напевно ми вже маємо жити зовсім в іншому ракурсі. Звичайно, це не паніка, а ми маємо розуміти, як живе Ізраїль, так як живе, будемо говорити, інші країни, де проходять військові дії, де навколо кордонів можуть знаходитися не ті сусіди, які б ми хотіли бачити. І тому нам треба звикати і, напевно, розуміти, що відповідальність навіть кожного з нас полягає на тому, хто буде поруч з тебе знаходитися, незалежно від того, чи це є родина, чи близька людина, чи знайома. Але ми маємо розуміти, що ми маємо кожен один одному при можливості надавати будь-яку допомогу.